Цими вихідними до Дніпропетровська доставили зі сходу 3 дітей. У них осколкові поранення. Про маленьких мешканців Донбасу, які страждають від війни, у нашому наступному сюжеті. О 2-й ночі до обласної дитячої лікарні привезли 3 братів – 3-річного Івана, 6-річного Максима та 12-річного Олександра. Як розповідає директор медзакладу, мати у стані сильного шоку. В аеропорту навіть не могла згадати прізвища дітей. Найбільше з братів постраждав найменший хлопчик. Один дитина має тяжелу травму черепно-мозгову, відкрита черепно-мозгова травма. С переломами черепа, но тем не менее он уже сегодня утром переведен в общую палату. Я только что оттуда, он общается с мамой, разговаривает. То есть все сделано адекватно. Второго ребенка контузионное ранение, оно связано с взрывной волной. А у третьего вообще там царапина, которая, в общем-то, ну как сказать, ну это тоже миноосколочное ранение, которое он получил во время данного взрыва. Зараз діти почуваються краще, проте журналістів до них не пускають. За період воєнного конфлікту на Сході до Дніпропетровської обласної дитячої лікарні привезли декілька сотень дітей з Донбасу, 24 з них з пораненнями. Маленька Марина постраждала під час обстрілу Маріуполя. В той момент вона була з батьком. Почався обстріл. Вони були в домі. Всі біжали в підвал, вона не добіжала. І нам прямо в позвоночник, ну, як вона відчуває, одразу ножки, як ножки оторвала. Доктор розказував. І на цей же день прооперували. Перший осколок з позвоночника достали. 12-річна Маринка перенесла 3 складні операції. Потім дівчинка поїхала на реабілітацію до Трускавця. Після повернення її стан різко погіршився, тому з Маріуполя Марину привезли до Дніпропетровська. У неї була діафрагмальна грижа та розрив шлунка. Тут їй зробили 4-ту операцію. Дівчинка поступала в дуже тяжкому стані, я б сказала, в крайне тяжкому. Вона самостійно не кушала, вона самостійно не могла адекватно обеспечивать себя дыханием, у нее была нестабильная гемодинамика, то есть весь организм у нее не работал так, как положено, за счет того, что интоксикационный синдром выражен был, дыхательная, сердечная недостаточность. За 2 тижні перебування в Дніпропетровській лікарні Марина почала потроху одужувати. Ну, аппетит лучше стал, намного. Ты себе более уверенной стала чувствовать. Настроение больше поднялось. Та попереду в Марини ще довга реабілітація. Ольга Плужник, Левтина Чуприна, Олексій Олійник. Деталі.